Нещодавно жителі вулиці Партизанської у районі Баранівки почали бити на сполох. Прямо посеред дороги зненацька хтось почав рити довгі та глибокі траншеї. На місці події працювали мої колеги. Дивіться подробиці від Ангеліни Олійник. Розрита дорога – це перше, що побачили сумчани. Як виявилось пізніше, тут почали реконструкцію мереж Сумиобленерго. Люди обурені, бо кажуть, ніяких попереджень не було. Начали проводиться вот эти земельные работы. Изначально для всего нашего населения, нашей улицы, это было непонятно, потому что не было никаких информационных щитов, не было табличек о том, что это за работы. Окрім цього, пані Наталія каже, оббивала усі пороги, аби розібратися, що ж тут відбувається, та відповіді так і не отримала. Натомість підрядні робочі запевняють, попередження висіло тут із самого початку і показують дозвіл на проведення робіт. Все попереджено. І висять таблички з реквізитами фірми, яка проводить роботу. Через кожні 50 метрів висить табличка. Невдоволені мешканці викликали поліцію. На момент обстеження території копачів виявлено не було. Тому протокол, ми хотіли ставити протокол за відсутність інформаційних табличок. Та люди бачать і інші порушення. Цей чоловік боїться, що через такі роботи його будинок може просто не вистояти. Менше метра запрещено от фундамент рити. Метр. Тут 60 сантиметрів. Ми заказчику розказуємо. Він, ну так понімаєте, там ічко труби, там ето. А тут, кажу, фундамент. Зараз рівень піде, дом починає трещину давати все на світі. Окрім мереж Сумиобленерго, тут проходять і безліч інших. Виконуються роботи без погодження з власником мереж, кабельних мереж «Уктелекома». Проводиться робота прямо на наших мережах, без погодження з нами. У них проєктного проєкту немає, він ні з ким не погоджений, печаті немає, взагалі нічого немає. У Сумиобленерго ситуацію пояснюють. Там прокладывается линия электропередач, которая позволит улучшить электроснабжение как этого района, так и запитать частного потребителя из, с установкой дополнительной подстанции по поводу ремонта дороги. Мы вернем ее в то состояние, в котором она была до этого. Люди скаржаться, бо за їх словами, вони за власні кошти ремонтують дорогу. Жителі бояться, що через ці роботи вона не буде мати той самий вигляд, як і до цього. Тому благають, аби чиновники звернули увагу на цю ситуацію. Пожалуйста, проконтролируйте, у вас є інспектора, щоб наша вулиця прийшла в то состояние, в которое вона була до того, як здесь розрили вот эти вот ями. Натомість вони не втрачають надії та сподіваються, що про їх проблему таки почують. Ангеліна Олійник, Микола Ніколаєнко, новини СТС.